На дитячій залізничній станції гамірно на подвір'ї зібралося чимало юних провідників, адже від сьогодні тут відкривають новий сезон пасажирських перевезень. На станції працюватимуть юні залізничники, школярі із Рівного та з Долбунова. Виробничу практику у літній період будуть проходити 420 дітей. Я взагалі черговий по станції, я дуже люблю цю професію. В цю професію входять обов'язки керувати рухом поїздів, тобто без мене не поїде поїзд. Якщо я не дозволю, не переключу світлофор, поїзд не приїде і не приїде назад на станцію. Цьогоріч Рівненській дитячій залізниці виповнилося 70 років. Її колії пролягають у центрі міста на березі річки Устя із двома станціями – Партизанська та Озерна. На сьогодні побудували нові стрілочні пости, нову касу, ви побачите це, і оновили трошки рухомий склад, дуже гарно підготувалися, пошили нам, бачите, нову форму. Всього в Україні дитячих залізниць 8. Рівненська – одна із найдовших, її протяжність більше 2 кілометрів. Це порядка до 10 мільйонів йдуть витрати на утримання, на ремонти, на експлуатацію, це в рік. Тобто досить суттєво. На перший рейс у цьому сезоні охочих проїхатися чимало. І малеча, і дорослі поспішають, аби зайняти місце. Два вагони забиті вщент. Ми чекали відкриття, вони дуже хотіли. Мріяли поїздом проїхатися, по великим не їздили, а хотіли маленьким. Чекали відкриття залізниці? Так. Так. Щороку ми приходимо і їздимо завжди. І на протязі літа, поки працює залізниця, ми завжди приходимо. Поїздку контролюють юні залізничники. Перша зупинка – станція Озерна. Увага, шановні пасажири, наш поїзд прибуває на станції Озерна. Вихід на перон з правої сторони по руху поїзда. Стоянка поїзда 10 хвилин. Під час зупинки залізничники змінюють напрям руху і продовжують свій рейс. Курсуватиме потяг у вихідні та святкові дні з 10 по 16 годину. Вартість квитка для дорослого – 12 гривень, дитячий – 8 гривень. Любов Данча, Олександр Бойко. Новини Рівного.